Розкажіть, що сталося, коли ви їхали? Їхав з заправки в гараж. Напротив я їхала машина. Стукнула мене в бік. І чого мене скинуло в сторону? Що в лоб-лоб? Він з тої сторони виходить, а я... Він мене вдарив в праву сторону. Я сам їхав, він з пасажира. А, він їхав. Автомобіль Mercedes Vito виїхав на свого зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем Рута СП-20. На даний момент водій в лікарні на слідуванні. Будь ласка, зробіть вдох. Потім оце беремо губами і шарик надуваємо. Хорошо? Ні-ні. Я прибор буду держати сам. Хорошо дуємо, поки я скажу. Так, що привезли зразу? 10 разів більше норми. Скільки? Норма 0,2. У вас 2,3. По таблиці умноження. Куди приймати? За попередньою інформацією буде адміністративний протокол по 130, адміністративний протокол по 124 і по 126, так як немає у нього страхового полісу присутнього. Штраф за те, що без страхового полісу 425 гривень. Позбавлення права керування 10-200 гривень штраф. Mm-hmm.